Про ситуацію в Луганській області зараз поговоримо з головою обласної військово-цивільної адміністрації Сергієм Гайдаєм. Він зараз на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю! Героям слава! Британська розвідка підбила підсумки 100 днів війни. Прогнози щодо Луганщини невтішні. Припустили, що повний контроль над областю РФ може взяти вже в найближчі 2 тижні. Як ви бачите цю ситуацію? Адже хочу нагадати, ми пам'ятаємо, що Путін давав Україні 3 дні, Європа взагалі не вірила, що ми вистоїмо, а ми обороняємося вже 100. І за цей час жодної стратегічної цілі Росія не досягла. Ви знаєте, я, як і всі, вірю в ЗСУ, але для мене це не просто слова. Ми самі допомагаємо нашим Збройним силам, хто б не захищав Луганщину, чи це якісь підрозділи Збройних сил України, чи це прикордонники, чи це, можливо, Національна гвардія. Допомагаємо, віримо їм і бачимо, що вони роблять просто максимально з можливого і навіть над зусилля докладають для того, щоб ворог все ж таки не пройшов. Знаєте, я особисто чув вже багато разів про те, що Сєвєродонецьк взяли, російська армія захопила повністю. Так от хочу вам сказати, що ні, не захопили повністю. Більш того, якщо раніше була важка ситуація і відсоток був десь 70 захоплений, то зараз відсотків на 20 їх вже посунули назад. Я бачу те підкріплення, яке приходить до наших військових. І я розумію, що, слухайте, 2 тижні? Ні, нереально. Просто нереально. Не візьмуть. От іще одна цитата. Американський інститут вивчення війни заявив про виснаження росіян у боях за Сєвєродонецьк. І це може дати, за словами експертів, змогу Україні розпочати великий контрнаступ. Наскільки значні втрати ворога в боях? І чи відчувається його вигорання? Дивіться, якщо вони вже в Сєвєродонецьку настільки повірили в свою ту брехню, що вони захопили все місто, і вони вже навіть пустили вперед кадирівців, які, до речі, щось так почали гинути, то можу сказати, що дійсно в них не дуже справи йдуть. Плюс по тим сводкам, які ми отримуємо кожного ранку там і ввечері, загиблих дійсно дуже багато, техніки знищуються дуже багато. Вони намагаються, звісно, перекидати певні сили для того, щоб кидати в наступ і щоб захопити Сєвєродонецьк. Але навіть денерівці вже відмовляються воювати, як вони кажуть, за ЛНР. Тому побачимо найближчим часом, як будуть розвиватись події. Це все ж таки війна. Все можливо, тим паче, що ми воюємо проти дуже потужного ворога. Але давайте згадаємо, сьогодні 100-й день, як ми захищаємо Україну. Сьогодні 100-й день, як не можуть взяти Сєвєродонецьк. Якраз згадую цитату, зараз поговоримо про її автора. Цитата наступна: «Російська армія не сильна, вона довга». І той самий автор, ви знаєте хто, це Олексій Арестович, зокрема сказав, що відбити Сєвєродонецьк, можливо, навряд чи й вийде, навіть попри активне протистояння української армії. Напередодні, здається, Арестович заявив про це. Чи залишається надія на контрнаступ? Це перше питання. І чого найбільше зараз бракує українській армії? Техніки, можливо, людей? Не кажу жива сила. Це в Росії жива сила, у нас люди. Що стосується контрнаступу, ще раз, це війна. Тут все можливо. І події останніх 2 днів показали, що можемо навіть вибивати ворога. І навіть Сєвєродонецька, про які вони сказали, що захопили повністю. А що стосується того, чого не вистачає, тут навіть не про Луганщину, тут в цілому армію. Нам дійсно не вистачає далекобійної артилерії. Тому що як воює Росія? Вони просто годинами обстрілюють наші позиції, потім кидають роту там свіжомобілізованих в бій. Вони гинуть, розуміють, що не подавлені там вогневі там точки, і знову починають обстрілювати. І так в нас відбувається вже 4-й місяць. Так вони потроху, крок за кроком просуваються, тому що вони просто артилерію, авіацію
мінометами, танками, вони просто нищуться. Але як тільки в нас буде достатня кількість західної далекобійної зброї, ми просто їх артилерію відсунемо від наших позицій. І тоді вже, повірте мені, що піхота російська, вона просто побіжить. З нетерпінням чекаємо і віримо, що цей день настане. Пане Сергію, я дуже вам дякую за вашу роботу і за цю розмову, за ваш час. Дякую вам. Дякую. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, на зв'язку у нас був.